Виставку «Шлях свободи» у плакатах Нікіти Тітова відкрили у Збаражі. Художник розповів, які роботи тут представив. Всі ці роботи вони розповідають про російсько-українську війну. Деякі роботи я робив ще до наступу повномасштабного. Але так само і тут є роботи 22-го року, доволі знакові роботи, які фактично фіксують там нашу історію. Ну і взагалі в своїх роботах я намагаюся фіксувати всі ті події, які відбуваються в Україні. Тож кожна ця робота – це така нагадування, перш за все, в самому собі, що було, що відбувалося і що я відчував в цей момент. Але дуже багато людей, які дивляться мої роботи, вони відчувають приблизно ті самі емоції, приблизно ті самі думки. Тож через це ці роботи стають так доволі поширеними в країні. Під час виставки художник писав птахів за донат. Свій малюнок отримала жителька Збаража Вікторія Батюк. Кожен знаходить в його малюнках, напевно, те, що відчуває, те, що може він саме пережити, побачити. Дуже приємно. Про Нікіту мені розповідав Володимир Голоднюк, тому що коли він і запрошував, звичайно, на виставку, в них відбувається. І я сподіваюся, що чим виставка буде, дуже зручно, що вона відбувається на вулиці, і кожен може, проходячи через Майдан, побачити, пережити ще раз, навіть тим самим донатом, задонати і підтримати хлопців наших. Працівниця Збаразького музею російсько-української війни Івана Козира каже, Нікита Тітов рік тому написав логотип для Збаразького музею російсько-української війни. Ця його виставка має два етапи. Перший розпочався у приміщенні музею 18 липня, другий – на вулиці. В стінах нашого музею ті роботи, які надав автор для експонування, вони продаються. За донат від 500 гривень можна придбати його плакат із автографом. Виручені кошти будуть передані на закупівлю засобів захисту. Автор надав 30 плакатів, з них продано 16, і виручених коштів – це 11600. За словами Івана Козири, виставка триватиме 10 днів. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.